оперативну інформацію, яка наразі ситуація на Бахмутському напрямку? Ну, на Бахмутському напрямку, як і місяць тому, ми розпочали ще контрнаступальні дії. Безпосередньо мій батальйон їх розпочинав. І, власне, сьогодні ми їх продовжуємо. Ми потихеньку, маленькими кроками, але все ж щодня успішно просуваємося вперед і женемо ворога з нашої землі. Спочатку, власне, ми повністю розбили 72-гу бригаду ЗСРФ, посилену вагнерами. Декілька днів тому вскрили передній край 57-ї бригади ЗСРФ, яка посилена штурмовими підрозділами, які складаються з арестантів «Шторм-З». Що сказати про ворожу артилерію, то вона лупить дуже міцно, тому що вони розуміють, що вже відступають потихеньку і застосовують весь ресурс, який у них є. Тому артилерійські обстріли з їх боку високі, дуже інтенсивні, і вони намагаються чіплятися за кожен клаптик землі. Що стосується мотивації піхоти, то про високу мотивацію їх піхоти я сказати не можу. Але так само не можу сказати про те, що кожен метр землі нам дається просто, оскільки він дається абсолютно непросто, він дається не без втрат. Пане Дмитро, у зв'язку з тим, що ми просуваємося так по Бахмуту, чи з вашої точки зору, чи спостерігаєте ви перекидання ворогом додаткових резервів? І якщо так, то яких саме? Ну, ворог почав перекидати, ну, давайте, не Бахмут, а Бахмутський напрямок, тому що в сам Бахмут ми поки що не зайшли, але безпосередньо про резерви. Ворог почав перекидати резерви ще декілька тижнів тому, коли вагнера вже повністю пішли, то ворог почав перекидати безпосередньо десантні бригади. Але от сказати так, щоб це якось змінило ситуацію, переломило ситуацію на їх бік, то цього я сказати теж абсолютно не можу, оскільки, ну, ми ж розуміємо, що ті десантники, які у них зараз воюють, це не ті десантники, які десь проходили довгий процес вишколів і тренувань. Це старі бригади, які ми вже стирали на Київщині, які ми вже стирали на Запоріжжі, і зараз так само їх стираємо на Бахмутському напрямку. Президент Зеленський заявляв, що наразі на Бахмутський напрямок відправляємо найновітніше і найкраще озброєння. А що з озброєнням у Російській Федерації? Т-54 залишаються чи щось краще підвезли? Ну, у них, Т-54, це ви трошки загнули. У них насправді і Т-72, і артилерійські системи 2С1, 152 міліметри, 122 міліметри, і працюють вони досить таки непогано. Але там говорити про те, що у них погане озброєння, я би не говорив. Різниця в тому, що да, західне озброєння, воно більш дальнобійне, більш точніше, краще, але тут, знаєте, головне питання насправді не в озброєнні, а в тому, хто з цим озброєнням працює, оскільки, ну, ми так само працюємо із західним озброєнням, і так само працюємо з радянським озброєнням, і все залежить не, ну, да, от західне озброєння, воно насправді краще, але його потрібно ще освоїти. І з великою кількістю нового озброєння, це велика кількість нового озброєння означає, по-новому розуміти, оскільки навіть таблиці стрільб на один і той самий міномет, але на різні снаряди, вона зовсім інша. Тому сказати, що це прям великий плюс, то ні. З точки зору, да, якщо бути максимально об'єктивним, то я би не сказав, що ворожа артилерія якось працює гірше, ніж наша. Ні, абсолютно ні. А що зі снарядами у Російській Федерації? Чи відчувається послаблення в бойових діях, враховуючи той фактор, що вагнерівці вийшли із Бахмутського напрямку? Ні, абсолютно не відчувається. От як я би сказав, що от інтенсив приблизно один і той самий. Тобто тоді інтенсив був тому, що вони атакували і використовували велику кількість артилерії. Сьогодні у них інтенсив, тому що ми наступаємо, і їм так само доводиться для того, щоб запобігати стрімкій втраті позицій, да, їм теж доводиться використовувати велику кількість артилерії. А хто там наразі тримає позиції? Кадирівці? Ахмат? Ні, я кадирівців насправді не бачив ні на Київщині, ні будь-де, де вони заявляли, що вони є. Ну, це ж ви розумієте, що є реальна війна,
а є політика, є реальні військові, а є люди, які косять під військових. І в даному випадку я би, ну, воно ж очевидно все. Угу. Тобто тоді я можу зробити висновок, якщо вагнерівці вийшли, тоді воює армія Російської Федерації і приватні військові компанії. Але так, ми тут говоримо дивіться. Про маленьку кількість і чисельність, так? Ні. Дивіться, якщо ми говоримо про приватні військові компанії, то це не зовсім так. Ми зараз воюємо з регулярними частинами Російської Федерації, посиленими Шторм-Зет. Що таке Шторм-Зет? От для вашого розуміння я вам зараз поясню. Це, по суті, такий самий аналог Вагнера. Це, по суті, люди, яких так само, насправді це знедолені бідолаги, яких так само забрали з в'язниці, яким так само сказали йти вперед, яким так само сказали, що якщо вони будуть вертатися, то їм стрілятимуть у спину. Різниця в тому, що там просто було управління Пригожинське, а тут управління безпосередньо здійснюється Міноборони РФ. Але тут стиль ведення бойових дій і засоби, які вони використовують, і тактика їх дій на полі бою, вона абсолютно ніяк не відрізняється. Дякуємо вам, що пояснили та прояснили. І дякуємо вам, пане Дмитре, що тримаєте оборону. Віримо в вас і знаємо, що зовсім швидко будемо відзначати День перемоги над російським загарбником. Дмитро Кухарчук, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку.